Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, зараз знаходжуся на вулиці Ішиклар, ми йдемо в парк в Караліолу, тому що там почався фестиваль їжі. Подивіться, так багато людей, це просто нереально. Я питаю, це якесь свято сьогодні чи що? Кажуть, ні, ніякого свята нема. Просто зробили фестиваль їжі і ось, будь ласка, купа людей. Пропускні такі ці йдуть, подивіться, яка черга, мамочка. Це просто фудфест, нічого такого. Ну, зараз побачимо, може щось таке є, я ж не зайшла. Так, ось тут, наприклад, роблять бургери. Ну, така черга, ніби, знаєте, бургерів не бачили в Анталії, ну, мінімум років 5. І тут йдуть бургери, але вже інші, по 60 літ. Можливо, там трішки дешевше, не бачила. Так, ось тут у нас солодощі, чизкейк. Дивно, черга лише в першому була, тут ні. Так, Ліптон. Господи, це чай, я думаю, Ліптон роздають. Реклама, бачите? Так, тут у нас Big Man, піца. Два кафе таких є, ну, яких я знаю, Big Man. Смачно готують. Подивіться, скільки людей. Це просто, мамочка. Всі просто йдуть і їдять. В принципі, те саме, що в торгівельних центрах. Ну, просто тут на вулиці, тут цікавіше. А, макарони, чизкі, вафлі. Вафлі 45 лір. Такі макарончики з різними соусами. Коза вида. Нарбіч бістро. Це також знаходиться Кулу парк на Коні-Алти. Просто бігмен, вони в тому самому парку є. Башар. Башар, я не знаю де. Касап із Гара. Тут м'яско. Ось такі клетки, дюрюм. Ой, зараз ми будемо всі в диму. Каже Юля, ми там не будемо, в нас через телефон не проходить твій дим, Юля. В диму будеш лише ти. Дюрюм, колік. Понімаєте, да? З'їли дюрюм і коліки сталися. Ви подивіться, як гарно тут роблять. Не знаю, чи смачно, але гарно. Там некадар дюрюм. 60 лір дюрюм, 60 лір. Я думаю, так добре, нема черги на дюрюм. Ага, ви подивіться, оце все черга на дюрюм, оце все, уявляєте? А-а. Тут тісто роблять. Ага, і тут дюрюм теж. Дивіться, оця фірма робить все з індички. Різні старави, консерви. Воно готове вже, вам не потрібно не нагрівати, не готувати. Це все вже готове. Ну, хто хоче тепленьке, можете собі розігріти. Ну, дуже хвалять. Мені подарували, так що я коли буду пробувати, я вам скажу. Ви подивіться, які хитрощі роблять. Бачите? Я не знаю, для того, щоб дим був більший, чи що вони роблять, я не знаю. Ну, такого ще не бачиш, що за допомогою фена готували. Дуже багато людей, все швидко-швидко готується, хоча, звичайно, це є у всіх кафе, але, ну, буде як фестиваль, воно смачніше, чи що. Мама, що він там бачить, я не знаю. Ну, напевно, вуглі так швидше розгоряються і ж приготувати можна. Чи-кьофте, ось таке, 30 лір, звичайно, без м'яса. Ви знаєте, що з м'ясом заборонено вже робити, в деяких місцях, звичайно, роблять. Я думаю, що воно гостре. Там якісь солодощі, тут горішки, тахін. І тепер знову донер, і до донера така черга йде. Ніби, знаєте, останній раз дають. Ого, ого, величезний якийсь. Зайрано. Цікаво, так? Да? Вийде в будь-яке кафе, піди, такий самий донер буде. І я не думаю, що буде якась інша ціна, але тут цікавіше. Солодощі, ну не так, бачите, практично нікого нема. Ну, турки солодощі. Звичайно, м'ясо. Тут невелика черга. Це просто, я вам кажу, ніби, знаєте, останній день. Круасан. Класний. Не кадар, Біртане? Татлар 45, тузлар 50, садалар 25. 45 це якщо солодкі, якщо солені, то 20 чи що? Так що ти сказав, пошикля. Дайте, я крічовку сказав, я думаю, дякую, все, я пішла. Саме головне, що саме смачне, це 45 лір. А якщо простий, звичайно, буде дешевше.
Ага, ой, це піде закрите. Піде теж люблю. Юля все любить. Юзлиме. Тут. А, оці фрукти. Дракон. Око дракона. Згадала. Ми в салаті його їли в Китаї. Там якісь дуже гарні цукерки. Запах просто супер. А ось такі солодощі, бачите, видають. А, гарячий шоколад. Все, я вже все хочу. Гарячий шоколад і м'ясо, і ні, макарони не хочу. Дивіться, сідають на бровці, сідають просто на дерев'яшках. Де лише можна, там і присідають. От нашу пам'ятники робили, а ви думали, навіщо? Ось, будь ласка, навіщо? Ви помітили, да? Там, де кава, солодощі, і не так багато людей. До речі, сьогодні навіть каву не купила. Тут щось таке цікаве, але сухе. Бачите, вони полюбляють сухе. Там гати, дивіться, які красуні приїхали. Банани привезли. Манавгат, бачите. Я працювала біля Манавгата в двох готелях. Туран Принц Волт і все, забулася, уявляєте. Санрайз Ресорт Готель. Він потім розділився на два. Так, що у нас тут? А, пончики, теж прикольно, з шоколадом. Я, до речі, полюбляла в готелі такі брати. І такі сухі, сухі печиво. Ось, так смачно пахне, домашнім прямо. Знову чікіфте, але тут бачите, яка черга. Дуже цікаво. Так, виходить, що цей фестиваль перший раз роблять. Ну так сказали, не знаю. У нас просто постійно якісь фестивалі, то я вже тому і не знаю, що робили перший раз, 25-й, а оце смачне. Я сиром люблю б'язлене, твердим сиром. Такі, бачите, олія продається. Мінерва, Мінерва фірма. Отак у нас Кьой Пазари Кадим. Корпоратив. Я недавно Марина розповідала про корпоративи, що дівчатка збираються, самі роблять, і вони практично не платять ніяких податків. Якщо хтось цікавиться цим, будь ласка, зайдіть на канал «Бізнес у Туреччині», плейлисти, там я розповідаю саме про корпоративи. Дуже цікаво взагалі, там питання тобі піднімається дуже багато. Ось такі. Оце, наприклад, з цього фрукта, так, ну, HDR вони називають тропічні фрукти, буде 45 лір, а ну, звичайних, там, мандаріна, наприклад, айва буде по 40 лір. Уж бурну, це ж шиповник, теж 40 лір. І кольє вона сама зробила, така господарка. І, ну, багато цікавого такого вони роблять, і стоку фрукти. Оце вона казала, що щось дуже таке корисне, я не дуже зрозуміла, ну, будете знати. Прикольно. Будь ласка, дітки продають. Що зробили? Жіночки наплели. О, а тут все. Я так зрозуміла, напевно, тут розкупили. І тому пусто. А-а. Так, так. Це скільки годин? Десь восьма, напевно. Вже все, нема. Просто закінчилося. Ого. Все, ми вийшли на фінішню пряму, щоб ви зрозуміли, там зараз ми будемо завертати. Я кажу, ми, тому що я зі знайомим, я не кажу це, тому що я так, я не зрозуміла, там машина якась стоїть на щось і загорожена. А, тому що ми теж через перегородки переходили, через пропускні пункти перевіряли сумки. Так. Ну, в принципі, і правильно, тому що багато людей, мало ли що. Має бути безпека. Так поліцейських я не бачу, я думаю, в будь-якому випадку поліцейські є, просто ну, в нормальному одязі. Дуже смачно виглядає. Не кадаро. Кирклира. Кирклира. О, не? Етми. Ете кьофте. Андалі, усілі кьофте. А джиме? А чуди. Чуди. Он бахарапу. Тут мед продають, прополіс. Можна спробувати скуштувати. Мандарини. Концерт іде. Зараз підійдемо, може,
подивимось. Саме цікаве, що я парк Каралюлу дуже добре знаю, але коли отак заходиш, все переставлено, а не так, як зазвичай, і я думаю, боже, де вхід, де вихід? Зараз підійдемо, подивимося. Але гарно, така, знаєте, багато території. Уявляєте, лише зараз зрозуміло, ось це Рамада готель, туди йду на море, ось це фонтани, і оце амфітеатр, ось чому там нічого нема, а стена отут. Дуже дивно. Амфітеатр, якась музика є, щось там стоїть, можливо, там екран, можливо, там щось в день було. Просто готують сцену, ще ніхто не виступає. Люди збираються. Люди собі їдять, відпочивають. Погода дуже гарна, просто супер. Дивіться, спеціально зробили для фотографування. Це просто краса. На кариці пострибати. Бачите, реклама всіх кафетерій, які сьогодні приймали участь, ну, взагалі на цьому фестивалі. Всі закупилися. Чиківте. Ну, чиківте, я так думаю, що саме дешевше. Оце морозиво смачне. Я люблю. Этот гранатовый сироп мы добавляем в салаты, в заправку мяса и рыбы. Я натуральный. Раз, два, три. Амаджи! Безсовісні. Дивіться, друга частина відео буде на каналі Джуліана Хоум. А ще сподобається зі мною гуляти, ставте вподобалик, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Всім бажаю гарного настрою.